Роздівайтеся всі. Будьте як дома. Чернігівка Лідія Карманова зустрічає гостей, запрошує до святкового столу. Я дуже люблю гостей і завжди їх рада зустріти. Цього року, 13 квітня, Лідії Миколаївні виповнилося 80 років. Друзі, рідні, онуки, а також соціальні працівники бувають у неї. Але сьогодні особлива нагода. Хто ко мені приходить в цьому році, значить ми садимося, відмічаємо наш юбілей. У свої поважні літа Лідія Карманова не знає спочинку, в'яже шкарпетки та ще встигає попрацювати на дачі. Показує свої заготовки на зиму. Тут і помідори, і аджика, і варення. Їм заморожую і в баночки закриваю. Вино делаю з винограда. Родом Лідія Миколаївна із Новосибірська. У 1970 році приїхала разом зі своїм чоловіком та маленьким сином до Чернігова. Місто на Десні стало для неї рідним. Любили ми його за те, що він тоді хоч не такий був красивий, як зараз, але дуже зелений і дуже чистенький був город. За фахом Лідія Карманова – вихователь-методист. У Чернігові вона пропрацювала в дитячих навчальних закладах близько 40 років. Показує світлини того часу. Колишні вихованці впізнають її в місті, вітаються. Один із них інколи заходить в гості і дивує подарунками та сувенірами. Його увага їй надто важлива, зізнається жінка. Отут двойне серце, от він мені подарив. Серце к серцю. Її щастя обірвала раптова втрата чоловіка, а згодом і сина. У горі допомогли соціальні працівники територіального центру. Запропонували весь комплекс лікувальних процедур, спілкування, підтримку. Вони мене просто витащили із цього якогось умираючого стану. От поставили на ноги, і я стала як-то оживати. Літня жінка показує робочий зошит. Тут записані кожні відвідування соціального працівника у неї вдома. Людмила Андріанова заходить до неї двічі на тиждень. Купує необхідні ліки, продукти, прибирає в квартирі, спілкується. Я вже привикла. Ну, поначалу тяжко, це непривично, а потім вже втягуєшся. Як-то приємно і собі, і чоловіку зробити приємно. Завідувачка відділення соціальної допомоги вдома Наталія Теремицька розповідає, нині 97 робітників територіального центру Деснянської районної ради обслуговують 1020 одиноких людей пенсійного віку та людей з інвалідністю. Але доволі часто соціальні працівники звільняються через низькі заробітні плати. Це, на жаль, дуже відображається на наших підопічних, бо кожен робітник, який приходить до них в сім'ю, до їхнього помешкання, це він становиться своєю людиною. А коли він, його нема, приходить інший, це потрясіння для людей. До кожного підопічного має бути індивідуальний підхід, каже Наталія Теремицька. А ще соціальні працівники повинні вміти вислухати, порадити і допомогти, додає вона. Тут же треба, щоб була і толерантність, і конфіденційність, щоб була, щоб вони знали, що можна довіряти, чесна людина. Порядно повинна бути. Лідія Карманова задоволена тим, що вона ще має можливість відвідувати територіальний центр, а вдома чекати надійну помічницю. З радістю туди йдемо і з удовольствием туди, як говориться, удовольствие получаємо. Я дуже спокійна, що у мене є чоловік, який в будь-яке час я позвоню, і він мені прийде і поможе. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Але жінка вважає, що це свято людей поважного віку. Вона готує чай, пригощає солодощами і власною випічкою гостей. Останнім часом вони стали для неї рідними і дорогими.